Дідусь розповідав, що була дуже тяжка війна, яка воювали дві країни. І дуже було тяжко, дуже виживали, дуже було дуже важко. Ці діти виросли на історіях вже своїх дідусів і сприймають ту війну як щось далеке та незрозуміле. Сьогодні вчителька привела їх на Смолянське кладовище на мітинг реквієм. Ці дні є святими в пам'яті кожного з нас. І наші діди, які воювали в 40-х роках 20-го століття, і нові наші герої. З квітами діти вітали ветеранів, клали їх на могили загиблих у Другій світовій війні та війні із російськими терористами. Вже на цьому кладбищі і похоронені воїни, які захищали цілісність нашого государства Україна. Окрім ветеранів світової війни, на мітинг вшанувати своїх дідів та побратимів прийшли ветерани АТО. Ви нам показали в будь-якому випадку, як треба воювати, ми це бачимо. Раніше ми цього не розуміли, але коли ми з цим зіткнулися, ми вже побачили, що таке війна і к чому вона приводить. П'ятикласники вже розуміють, яку жертву для країни принесли ветерани обох воєн. Вспомнити, згадати всіх воїнів, які тут, які загинули заради нас. Що вони все-таки зберегли нашу країну, старалися, але не вийшло з-за того, що вони все-таки померли. 8 та 9 травня у Житомирі відбудуться акції пам'яті та реквіями біля Монументу Слави. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.